маємо оперативну інформацію про нові вибухи на Донецькій залізниці. Опів на 6 ранку на дільниці Кондрашевська-Нова Огородне стався перший підрив. О 6 годині пролунав другий вибух на ділянці Краснозерівка-Огородне. Ніхто не постраждав, інформують у прес-службі Донецької залізниці. Рух на пошкоджених ділянках планують відновити вже до 11 години. Пошкодженою колією курсує потяг Москва-Луганськ. Він може нині рухатися із запізненням. Підриви на залізниці не вперше. Два дні тому на перегоні Іловайськ-Кутейникова невідомі також підірвали колію. 14 вагонів вантажного потягу зійшли із рейок.